ніби кінь чи який-небудь міфічний єдиноріг із головою і тулубом коня. Ні, немов би лошиця, яка шовковими своїми губами визбирує шматочки цукру на чоловічій долоні. Точнісінько так і вона. Підтримуючи знизу його теплу пригорщу своєю лівою рукою, шуйцею, виловлює лісову малину собі до рота. А солодка яка! Усміхається вона, проковтнувши солодко-м'яку малинову грудку. І пахуча! Він розгорнув долоню і глянув на густорожеві сліди від соку. Вони ніби пунктирні відбитки її губ. Лоскітно так визбирувала малину. І раптом вона схопила ту саму порожню пригорщу. Ні, вже просто долоню його. І провела легенько-легесенько по ній язиком, який щойно притискав до піднебіння малину, солодко розплющуючи її. Йому тут таки відразу щось зробилося. Як мало треба було тоді, щоб упасти у траву. Упасти просто в небо.